Трасу для цих перегонів будували спеціально. Останні налаштування робили просто перед першими заїздами. Змагань чекали з нетерпінням і відкладати не стали. Траса строїлась 2 роки. Постройки у трассы участвовало сначала 5 человек в прошлом году. В этом году мы с братом присоединились и фактически вот такими ударными темпами все вместе доделали, так сказать, все сделано своими руками. Ентузіасти-самотужки розробили проект, самі завозили глину, зварювали огорожі та лаштували трампліни. Результатом задоволені і вже під час перших змагань планують наступні. Я думаю, что следующий этап, это планируется примерно конец июля, и будет второй этап, и будет второй этап под эгидой Федерации автомобильного спорта Украины, то есть будут присутствовать там президент федерации, судьи с федерации, и ожидаем еще серьезнее соперников. Тепер у любителів літаків і вертольотів з радіокеруванням з'явились нові сусіди-однодумці, адже гоночна траса побудована біля Кам'янського спортивного аеродрому. Обкатати новобудову приїхали не лише місцеві, а й гонщики з інших міст. На рівні з дорослими змагалися школярі з Павлограду. Ми вже третій рік виступаємо і вже наша команда там добивається призових міст командних. Наші спортсмени вже чемпіони України є. Вот. Тобто реально ребята тянуться, у них міняється отношення і к учебі, к иностранному языку, потому что инструкции мы читаем уже по-английски сами, да, уже понятно для чего изучать, понятно для чего математика, для чего физика, и реально меняется отношение к учебе, родители счастливы, дети счастливы. Головний на перших змаганнях 45-хвилинний заїзд на моделях з двигуном внутрішнього згорання. Все, як у справжніх перегонах. Ревуть мотори, здіймається пил, а механіки якнайшвидше заправляють і ремонтують авто на підстопі. Це була реальна гонка на виживання. На старті гонщиків було 9, до фінішу доїхали тільки четверо. Переможцем у цьому класі став Ілля Смоглецький. Глаза устали, ноги устали. Тобто 45 хвилин простояти, зосереджено. Це требує определенних сил. На самом деле, ну, гонка дуже понравилась. Тобто там 4 спортсмена йшли вот, буквально в один круг. Це вважається, ну, хороший уровень і достойні соперники. Було цікаво. Давно так не їздив. Коштують такі швидкісні іграшки від 4 тисяч гривень у стандартній комплектації. Максимальна швидкість на прямому відрізку досягла 80 км за годину. Відслідковувати відразу всі машини дуже непросто, тому для підрахунку пройденого шляху на кожній встановили датчик. Слідкував за даними з машин та оголошував переможців незалежний суддя. Порядка 30 чоловік приїхали з близлежащих городів, в першу чергу місцевий Дніпропетровськ, вот, а взагалі є Маріуполь, Полтава. Ребята з Одеси приїхали. Максим Брешпак, Олександр Горингоров. Новини 9 каналу.